Цю модель шорт ми завозимо вже не перший раз. Про що це каже? Це каже про те, що її рейтинг дуже високий. Дівчата, замовляйте, не пожалкуєте. Ідеальна посадка від Міс Бонбон. Якість преміум денім. Кращий асортимент та кращі ціни в Україні. I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too mysterious. You didn't think I'd cope, but do you now?